На Буковині у селі Білівці відкрили найбільше в Україні лавандове поле, а також унікальний завод з виробництва ефірної олії. Площа поля – 10 гектарів. Про виникнення ідеї та розвиток сімейної справи розповіли власники поля – Віктор та Ганна Гуцули. Я пам'ятаю, як Віктор прийшов до мене і каже про те, що давай посадимо гектар лаванди. Я не уявляла, навіщо вона, ну це він як бізнес розповідав про нашу справу спільну, але я знаю, що моя місія як дружини завжди підтримувати чоловіка. Не знаю, чи що з цього буде, але я кажу, окей, давай спробуємо. Ми починали, ідея була в тому, щоб покласти гектар, тому що ми не знали, що це за рослина, як воно працює взагалі. Ось тому хотіли такі ніби пробу зробити. Але так вийшло, що замість гектара посадили 15. Цю ідею у нас підхопили інші члени сім'ї нашої і кажуть, ну що ж гектар, давай. Так, що це не серйозно, треба попробувати більш потужно. Тому це пробне поле. Оскільки є попит на локацію як туристичну, тому ми вже вирішили зробити якусь таку локацію для фотосесій, для відвідування та подібне. У нас лаванда екологічно чиста, ми її не обробляємо абсолютно ніякими хімікатами. Вручну ми висапуємо бур'яни. При посадці поливали, щоб краще прийнялось, тому що посадка тоді була засушлива. Лаванда – це та місяць, приблизно. В залежності від погоди, звичайно, орієнтовно 4 тижні. Це друга посадка нашого поля. Це вже друга посадка. Перша посадка в нас була невдала. Прийнялось дуже мало. 10% напевно поля всього прийнялось. 10% від цього, що ми засадили. У нас вийшло приблизно 10 гектарів. Із них гектар, умовно кажучи, півтора. Існує три види лаванди. Французька, широколиста. Вона в наших широтах не дуже росте, тому що вона не морозостійка. Це англійська, вузьколиста. Вона витримує морози, тому ми її і посадили. Вона йде на лікарські потреби, на фармацевтику. Розумієте, ми хочемо, щоб це не просто бізнес як бізнес. Щоб люди мали точку, куди ви приїхати недалеко, трошки відпочити, переключитися і залишитись задоволеним. Це основне, щоб люди були задоволені. І ми задоволені.